Мовний закон пожвавив політичну активність в Україні. Сьогодні зранку деякі опозиційні партії зібрали близько 200 прихильників під стінами Дніпропетровської обласної ради на підтримку української мови. Я народився і виріс в Україні. Українська мова – це моя рідна мова. Я вважаю, що вона має бути єдиною державною. В Україні живе, працює дуже багато росіян, і вони мають право спілкуватися рідною мовою, яка для них є російська. Але на державному рівні українська має бути єдиною. Це вопіюща нечесність до народу України. Те, що зробили на сьогодні з мовою, це поклюження української мови. І ми вважаємо, що держава Україна має право мати свою мову.